Buck Taylor afkomstig is van het grondgebied van de Russische Federatie en na lancering weer terug is gebracht. Не без участі Росії офіційно саме російська ракета Бук у липні 14-го знищила у небі над Донбасом пасажирський Боїнг 777 малазійських авіаліній, що прямував із Амстердама до Куала-Лумпура. Сьогодні в Нідерландах міжнародна слідча комісія звітувала про перший етап розслідування причин катастрофи рейсу MH17. Висновки слідчих, які ґрунтуються на допитах свідків. Перехоплені розмови бойовиків, дані радарів та знімки супутників красномовні. 298 людей, пасажирів лайнера, вбили ракетою з установки «Бук-М1», яка приїхала на окуповану бойовиками українську територію з Росії. І, здійснивши постріл, повернулася на територію сусідньої федерації. Слідча комісія вже зараз не виключає, що «Буком» керували військовослужбовці 53-ї зенітно-ракетної бригади російської армії. В колі підозрюваних близько сотні людей, але конкретні прізвища міжнародні слідчі назвуть впродовж другого етапу розслідування. Це спецкори лише про головне за мить. З гранатометів станицю Луганську обстріляли понад 6 разів. З важких мінометів гатили по Авдіївці. Відведення військ з обох боків під питанням. Кілери за ґратами. У Львові затримали кількох найманих убивць, котрі підірвали авто місцевого бізнесмена і розстріляли його охорону. Освоєння Марса. Приватний інвестор готує експедицію на Червону планету, корабель і містечко для переселенців власним коштом. Російський «Бук» завезений з Курська на територію підконтрольну так звані ДНР. Нідерланди озвучили попередні результати розслідування і їх показали родичам загиблих. За даними розслідувачів, пуск ракети здійснили за кілька кілометрів від міста Сніжне, яке окуповане бойовиками. Комісія відслідкувала маршрут «Буку» і повернення установки назад в РФ. Маємо на зв'язку Наталію Фібріх, вона працює в Нідерландах. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, як все було, власне, і як відреагували родичі загиблих, і чи відомо, коли ж все-таки ми дізнаємось прізвище винних у цій трагедії? Тобі слово. Так, вітаю. Дуже однозначні висновки представили сьогодні тут, у місті Нью-Вейген, спочатку родичам, а потім міжнародній пресі. Дійсно, літак малазійських авіаліній був збитий з російської установки «Бук» із підконтрольної бойовикам території. Цю установку завезли на окуповану територію України з Російської Федерації і після збиття літака повернули до Росії назад. Отакі от висновки для декого були навіть несподівано однозначними. За 2 роки представники міжнародної слідчої комісії провели колосальну роботу. Вони проаналізували тисячі фото та відеодоказів, проаналізували тисячі телефонних, перехоплених телефонних розмов бойовиків, допитали свідків. Тож тепер це вже не версія, а зібраний факт, позиція міжнародної слідчої комісії, яка повинна бути використана у суді. Будь ласка, пряма мова. На підставі розслідування кримінальної справи ми можемо зробити висновок, що рейс MH17 збила 17 липня 2014 року ракета серії 9М38, випущена з зенітно-ракетного комплексу «Бук», і що цей комплекс було доставлено з території Росії і повернуто туди після запуску. Слідчим вдалося зафіксувати повністю пересування ПЗРК «Бук» від російського кордону по території окупованої України. Так, за день до збиття його бачили в Єнакієво, потім у Донецьку. Все це підкріплено фотографіями. Є навіть відео із відеореєстраторів автівок. Сам запуск ракети здійснили із села Первомайського, яке не було підконтрольне Україні. Також зафіксоване і повернення ПЗРК «Бук» назад до Росії. Це відбувалося передовсім уночі. На прес-конференції для журналістів пускали перехоплені розмови, телефонні розмови. Очевидно, бойовики, в одній із них співрозмовник так і сказав, що «Бук» уже на території Росії. Власне, треба сказати, що ці розмови, вони створили таку особливу атмосферу на цій прес-конференції. Здалося, що міжнародна преса могла принаймні частково дізнатися про обличчя цієї війни, яке вже стало дещо далеким для Заходу, про те, як непідконтрольно через російсько-український кордон перекидають зброю, як перекинули цей «Бук» для того, щоб відстрілювати ВВС України. Українські представники при слідчій комісії кажуть, що усі докази, які були надані Україною, були дуже ретельно перевірені на справжність.
Сьогодні ми відповіли на те питання і відкинули всі версії щодо збиття літака. Це був БУК, це вже підтверджено, це не позиція України, це позиція міжнародної слідчої групи. Слідство продовжується і наразі мета міжнародної слідчої групи – це встановити вже імена винних. І зараз ідентифікована група із приблизно 100 людей, які можуть бути причетні до транспортування та запуску ракети з системи БУК. Однак, хто саме ці люди, громадяни якої держави вони є, про це сьогодні не йшлося. Хоча слідчі кажуть, що власне сьогодні відкрили всього, може, 3% інформації, яку вони знають, щоб не зашкодити подальшому слідству. Родичі, які першими сьогодні почули цю інформацію, з якими нам вдалося поговорити, були доволі спокійні. Вони, до речі, дуже схвально відгукувалися про роботу міжнародної слідчої комісії. Казали про те, що раніше їм здавалося як версії, як підозри, тепер це вже, власне, є факт. Будь ласка, пряма мова. Російська Федерація надала установку БУК. Росія – частина цього злочину. Люди, які відповідали за транспорт, мають бути знайдені. Це треба з'ясувати. Тоді ми будемо знати, хто відповідальний за цю трагедію. У мене перед очима постійно виникають картини. Як вона в цьому літаку? Що вона встигла помітити? Скільки секунд вона була притомною? Я стараюся не думати про це. Деякі із родичів загиблих уже звернулися до Європейського суду з прав людини. А ті родини, з якими нам сьогодні вдалося поговорити, хочуть дочекатися завершення розслідування. Для них надзвичайно важливо, що винні все ж таки будуть названі і притягнуті до відповідальності. Однак, скільки саме цей процес ще триватиме, сьогодні члени комісії уточнити не могли. Студія. Дякую, Наталя. Далка Фібріх з Нідерландів, де сьогодні оголошують результати розслідування катастрофи малайзійського Боїнга на території України. Реакція Москви на доповідь виявилася цілком прогнозованою. Висновки міжнародної комісії там називають упередженими та політично мотивованими. Так заявила представниця МЗС Росії Марія Захарова. Вище російське керівництво поки що відмовчується. А от за словами Захарової, її країна єдина, хто відправляв слідству достовірну інформацію та розкривав нові незаперечні дані про чин катастрофи. Зокрема, вона згадує про начебто надані первинні радіолокаційні дані. От тільки в Нідерландах їх не отримували. Традиційно відхрещується від своєї причетності до катастрофи і лідери псевдо-ДНР. Мовляв, таких систем, як БУК, у них ніколи не було. Ну і за весь час розслідування катастрофи борту MH17 головна винуватиця трагедії Росія усіляко намагалася приховати і спотворити дані щодо причин трагедії. За кількістю жертв терористичний акт став найкривавішим в історії України, а експерти сходяться на думці, що саме збиття Боїнга стало переломною точкою у відносинах Росії з Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Про хронологію тих подій – репортаж Івана Гребенюка. 17 липня 2014 року літак малайзійських авіаліній здійснював регулярний рейс з Амстердама до Куала-Лумпура. Зв'язок з бортом MH17 було втрачено о 16-й. Він перебував у небі над захопленою окупантами частиною Донеччини. Вон осколки ще летять, вон чорне. Ці аматорські кадри тоді облетіли весь світ. Шокує реакція жителів окупованого Тореза. Люди всі радують. Радощів не приховували і бойовики. Тодішній так званий міністр оборони самопроголошеної ДНР Ігор Стрілков на сторінці у Фейсбуці ділиться враженнями. Предупреждали же не летать в нашем небе, а вот и видеоподтверждение очередного птичкопада. Бойовик видаляє допис, коли стає зрозуміло, збили не літак українських військових, а міжнародний пасажирський лайнер. Загинули усі, хто перебував на борту. 283 пасажири і 15 членів екіпажу. На місці трагедії першими опиняються російські ЗМІ, з перших репортажів яких стає зрозуміло, починається ще одна війна. За правду. Авіалайнер збили ракети, випущені українським штурмовиком Су-25. Бойовики нишпорили на місці трагедії відразу, збирали чорні скриньки, уламки лайнера і навіть не нехтували особистими речами загиблих. У перші дні після трагедії ні спостережну місію ОБСЄ, ні міжнародних експертів на місце падіння не пускали. Я не підчиняюсь вашому Києву, вашому Порошенку. Тому будьте любезні виконувати мої тут розпорядження. Самопроголошена ДНР, яка у перші години після трагедії діла і погрожувала всім наступним літакам, тепер виступає із заявою «Ми літака
не збивали. Першим контраргументом України стає перехоплена розмова терористів. Все, що будете знаходити, щоб не попадало нікуди в нічі чужі руки. Тільки либо у вас, либо у Стрілковських, у Хмурого, там не суть важно. Після першого аналізу зібраних власних даних Генеральний штаб України виступає з заявою. Малайзійське судно збито сепаратистами за допомогою поставленого з Росії зенітно-ракетного комплексу «Бук». За добу до трагедії цю установку, яку везли через окуповані міста, не раз фільмували мешканці. Від дня трагедії до сьогодні Росія, у розпорядженні якої опинились передані бойовиками головні докази трагедії, заявляла, винна Україна. Спочатку нібито наш винищувач, а минулого тижня найсвіжіша версія – усе ж таки «Бук», щоправда, український. Ніяких сторонніх воздушних об'єктів поблизості від малайзійського самоліта радіолокатор не фіксував. Трагедія Боїнга стала водорозділом у стосунках Росії з цивілізованим світом. На борту перебували громадяни 18 країн. Кожна з них не тільки вимагала правди, а й почала власні розслідування. Все, що залишалось Кремлю, це тільки спотворювати дані, аби хоч частково вибратись з багнюки. Із найнеочікуваніших вигадок – замах на президента Путіна, спецоперація всередині збитого Боїнга і навіть мертві пасажири і екіпаж, яких посадовили судно навмисне. Вони зачищають територію, приховуючи докази. Виникає питання, а що вони хочуть приховати? Більшість висновків експертів, які проводили розслідування паралельно з офіційною міжнародною комісією, були знову ж таки не на боці Кремля. Варшава, Лондон і Мюнхен підтвердили збиття літака саме «Буком». Розслідування журналістської організації «Білінгкет» встановило, що Росія надала підроблені супутникові зображення, а російські хакери намагалися викрасти дані з комп'ютерів Ради безпеки Нідерландів. Своєю чергою Сполучені Штати, керуючись даними власних супутників, від початку до кінця відтворили події того дня. Ракету запустили з контрольованої сепаратистами території України за допомогою російського «Буку» і екіпажу, який пройшов підготовку на території Росії. Іван Гребенюк та Валерія Ковалінська, Спецкор, 2+2. Без втрат і поранених, але з великою кількістю обстрілів та застосуванням важкого озброєння. Так минає чергова вереснева доба на фронті. 35 разів російсько-окупаційні війська відкривали вогонь по наших позиціях. Найбільше ворожих атак відбулось у секторі Маріуполь. Зі стрілецької зброї, БМП та гранатометів стріляли окупанти в бік Мар'їнки, Водяного, Широкиного, Талаківки та Павлополя. Великокаліберні міномети бойовики використовували у секторі Донецьк під час обстрілів Авдіївки. Одна з останніх атак взагалі сталася сьогодні близько полудня. На Луганщині зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Вже вкотре збройні провокації з гранатометів та автоматів спостерігають у районі Новоолександрівки, Новозванівки та Станиці Луганської. Розвідка доповідає, що до Донецька прибув підрозділ управління охорони та конвоювання Федеральної служби виконання покарань Російської Федерації. Головна його мета – відправка додому 25 російських військовослужбовців командного складу і технічних спеціалістів, які відмовилися брати участь у бойових діях на сході України. На фронті одні, у тилу інші. Вояки з Добробатів обурюються поведінкою своїх товаришів по службі в тилу, ба більше, застерігають від використання своєї символіки. Кажуть, шеврони і форму краще носити на передовій і заслуговувати повагу там, на фронті. Про тих, хто її вартий, Євгенія Світанська, більше. Єдиниці машин з 14-го року, ті, які вижили. Всі інші машини їх просто розбомбили. Вона пройшла із ним усю війну. Єдине, що у мене цінне залишилося, це машина. Колись у Луганську Петро мав бізнес, два магазини, торгівельні павільйони. Тепер ця зелена десятка – все його майно. Єдине машину, яку я вивіз з дому. У нього відібрали все, як дізналася, що Петро підтримує Майдан у Луганську. Як більшість добровольців, які не мали змоги повертатися додому, вступив до лав Айдару. Тут врятована десятка і допомогла. Я на цій машині їздив в город Щастя, коли він ще не був освобожден. Знімав на ось цей регістратор відео, блокпостів. Також видвигався і в сам Луганськ, хоча мені було вже опасно. Тому що мене шукали. Проти нього на тому боці воюють родичі. Вже третій рік мріє потрапити додому. У мене отця нету з 15 років. Третій рік пішов, як я не можу попасти к отцу на могилу. Тобто, це дуже важко. У мене нету вдома. Тобто, мій дім – це батальйон. Дім, передова, родина, товариші по службі. Батальйон «Айдар» ще від початку формувався із таких добровольців, як Петро. Від Майдану до Айдару. Назви цього підрозділу російські пропагандисти завжди намагалися навести жах на людей. Добровольці, які першими пішли на війну, боронять країну і зараз.
Нинішній командир батальйону Максим везе до передових позицій. Зараз нас противник з правої сторони, так? Да? Прямо. Не так давно його підрозділ тримав укріплення біля Новгородського. Тепер район Мар'янки. Каже, лінію оборони зміцнили добре. Ми підготовили техніку, підготовили перекриття, бліндажі. Каже, прекрасно знає, скільки розмов точиться навколо підрозділу. Шкодує, що в ЗМІ частіше потрапляють не його справжні герої. Отжимають якусь територію в Києві, охороняють непонятні гостиниці, попадають в аварію. Це все псевдо-айдаровці, які просто взяли шеврон, одягли воєнну форму і, прикриваючись громким іменем, былими заслугами воєнослужащих, преслідують свої особисті цілі. Максим каже, пережив вже не одну таку історію. Бажаючих носити шеврони кличе у зону АТО. Я їх призиваю в батальйон, вакантних пасан много, і надівати форму і доказувати свій героїзм здесь на передових позиціях. На передовій він півтора року. Хоча могла бути затишна квартира в Грузії замість темного бліндажа. На рішення професійного військового Давида вплинула одна проста дискусія у командно-штабній школі. Рішили совместно з другими курсантами, що Україна веде справедливу війну. І, ну, желательно їй допомогти, тому що, ну, противник слишком опытный. Українець-фізик пояснює, не так важливий досвід, як розуміння, що тебе підтримують. Є люди, які з інших країнах, які теж стикалися з Росією, дуже добре розуміють, що це ворог. Давид каже, головне, чого треба навчитись, не допускати сварок між собою. Тоді для зовнішнього ворога армія стане непереможною. У будь-якої країни, яка веде боротьбу, є потенціал перемогти. Навіть у найменшої такої, як Грузія. А в Україні потенціал набагато більше. З Донеччини Євгенія Цептанська, Валерій Сатюк, Микола Головко. Спецкор 2+2. У Великобританії затримали 41-річного громадянина, причетного до злочинних дій сепаратистів на сході України. Бенджаміна Стімсона звинувачують у тероризмі, зокрема, у намірі скоїти терористичні акти. Він перший британець, якого заарештували за зв'язки з терористичними угрупованнями на Донбасі. Допоки його справу розглядатиме Вестмінстерський суд, він перебуватиме під вартою. Бенджаміна Стімсона затримали, щойно він повернувся додому. У Львові попрощалися із кіборгом, який загинув під Луганським аеропортом понад 2 роки тому. Спочатку війни водій БТР, 19-річний Микола Кльоб, побував у багатьох гарячих точках – Слов'янськ, Миколаївка, Новосвітлівка і Луганський аеропорт. Саме там, 31 серпня 2014 року, під час відступу, боєць загинув. Побратими наступного дня мали забрати тіло Миколи, втім бойовики не дозволили цього зробити. Згодом бійця поховали на Дніпропетровському цвинтарі під табличкою «Невпізнаний герой України». І лише зараз, після кількох експертиз ДНК, тіло вдалося ідентифікувати. Поховають Миколу Кльоба у його рідному селі Нижня Яблунька на Турківщині. Людина пережила все. Тричі він горів в БТРах. Він робив все заради звільнення Луганська та Донецька і дуже мріяв, що цей день колись настане. Йому 18 років і життя у юнака у тьмяних фарбах. У 2014-му Іван Мещак захворів. У Франківську йому встановили неправильний діагноз і, відповідно, так і лікували. Вже в Охматдиті зрозуміли, що це лімфома, котра не дає юнакові дихати. Хлопці зробили операцію, але стався рецидив. І нині час іде на години. Івану потрібна наша допомога. Ванечка, здравствуй. Ще раз привела до тебе гостей. Да? Оце наш Ванечка. Це прогресія пухлини після алогенної трансплантації. Часу не те, щоб обмаль. Відлік іде вже навіть не на дні, на години. Ми знаходимося в такій ситуації, що пухлина продовжує прогресувати. Вже настільки вона прогресує, що Ваня не може самостійно дихати, поставлена трахеостома, щоб повітря поступало безпосередньо в трахею. От, всі можливі методи лікування ми пробували. Це Яна Ковган, лікуючий доктор відділення трансплантації Центру онкогематології Охматдиту. Говорить, що врятувати Ваню можливо, але для цього потрібна допомога кожного з нас.
Є надія на те, що він може відповісти на таку таргетну терапію абінотузумабом. Препарат, який його представляє, це Газіва. А хто його робить? Його роблять в Швейцарії. Ну, в державних закупівлях такого препарату немає. За бюджетні кошти Ахмадиту його немає у нас такої можливості. От, тому ми мамі повідомили, що є такий препарат, що який курс потрібен і скільки введень. І мама звертається зараз і до фондів, і ми от звернулись на телебачення для того, щоб, можливо, знайшли такий варіант допомогти матеріально сім'ї для придбання цього препарату. Ми не зможемо його купити взагалі. Ми вже витратили всі свої заощадження, всі кошти, все, що змогли на лікування. Один флакон коштує 150 тисяч гривень. А таких флаконів? А таких флаконів нам треба 8. Звертаємося до двох, щоб допомогли вилікувати сина Івана, який хоче дуже жити. Звертаємося до всіх небайдужих людей, щоб нам допомогли збору коштів. Разом можемо допомогти Івану Мищуку зібрати необхідні кошти для операції. Усі реквізити на нашому сайті у розділі «Допомога». Їм сьогодні обиратимуть запобіжний захід кілерам, які підірвали кортеж бізнесмена поблизу Львова. За офіційною інформацією ГПУ, затримано 4 людини разом із замовником. Усім висунули обвинувачення і загратували. За нашою інформацією, затримано 5 осіб. І це не все. У ці хвилини триває операція з пошуку ще кількох людей. Винагорода за вбивство підприємця становила 2,5 мільйони гривень. Нагадаю, 29 серпня неподалік Львова кортеж місцевого львівського бізнесмена Богдана Купи Питка підірвали і авто з охоронцями розстріляли. Тоді загинуло 3 людини. Один із затриманих, до речі, росіянин. Це один із 4 задержаних, гражданин Російської Федерації. Такий от екзотичний молодий чоловік, який прибув тут останні 2 роки, займається от такою вольною діяльністю. Під Одеським апеляційним судом сталася сутичка, побилися прихильники опозиційного блоку та одеські патріоти. Обидві сторони прийшли на судове засідання, де мали розглядати апеляцію заступника губернатора Одещини Олександра Орлова. Він оскаржує запобіжний захід. Минулого тижня його затримали за підозрою в організації масового побиття людей під стінами обласної адміністрації 14 лютого 2014 року. Сьогодні ж сторони також не порозумілися. Після словесної перепалки та штовханини представники самооборони правого сектору та Автомайдану поламали пікетувальникам прапори опозиційного блоку та оголосили полювання на тітушок, яких їхні опоненти звезли на мітинг. Тих розігнали до автобусів, а після цього обидві сторони розійшлися. Осередок сепаратизму, куликове поле. Осередок сепаратизму, куликове поле, осередок сепаратизму. У Москві заарештували колишнього голову Київської державтоінспекції Миколу Макаренка, який втік з України у квітні 15-го, затримали російські поліцейські. Сталося це в аеропорту Домодєдово. Відомо, що екс-даєвець намагався дати хабара поліцейським, щоб його відпустили, але ті не погодились. Миколу Макаренка в міжнародний розшук оголосили після обшуків у столичному управлінні ДАІ навесні минулого року. Тоді українські правоохоронці викрили корупційну схему у верхівці, якої саме і стояв керівник міської автоінспекції. Наразі у суді слідчі намагаються довести, що Макаренко систематично брав хабарі за оформлення машин у МРЕО. Сам фігурант справи, за деякими даними, тоді терміново виїхав до Білорусі. Пізніше була інформація, що Макаренко переховувався в окупованому Криму. Саме звідти він і прилетів до Москви. Нині українська сторона чекає на екстрадицію колишнього посадовця. Печерський суд Києва вже заочно обрав екс-даївцю запобіжний захід – тримання під вартою. Але досі невідомо, чи захоче Росія віддавати підозрюваного у корупції екс-чиновника. Наразі рішення про видачу ще не прийнято, а його затримано, ну, вони не мали права його не затримати, оскільки він офіційно перебував у міжнародному розшуку. Зважаючи на відносини між нашими державами, спрогнозувати це, ну, на сьогодні неможливо. Тому я вважаю, що потрібно дочекатися офіційної відповіді, а вже потім приймати якісь рішення у відповідності до наслідків.
прокурора відділу Генеральної прокуратури затримали на хабарі прямо у стінах ГПУ на Різницькій 13 у Києві. Про це написав у Фейсбуці Юрій Луценко. Затриманий та його адвокат вимагали від підприємця 200 тисяч доларів за закриття кримінального провадження та зняття арешту з майна. Взяли їх під час отримання грошей. Анкетні дані прокурора Хабарника поки що не повідомили. Попередньо відомо, що його прізвище Чорний. Як зазначив Юрій Луценко, за час його керівництва це вже 18-й спійманий на гарячому прокурор. Запобіжний захід суд обиратиме у четвер. Ми виявили і затримали хабарника прокурора Центрального апарату Генеральної прокуратури України. Він був затриманий на гарячому при отриманні другого транша хабаря. Чи то зловили прокурора за 2 талони на бензин, чи то зловили його за 200 тисяч доларів, немає різниці. Він має вилетіти з служби і піти до суду. Суд над екс-заступником губернатора Миколаївщини, Героєм України Миколою Романчуком розпочався у Миколаєві. На початку червня його затримали на хабарі у 90 тисяч доларів і взяли під варту. Щоправда, згодом суд замінив арешт на підписку про невиїзд. Родина Романчука сплатила 5,5 мільйонів гривень застави. За першим засіданням у справі стежила Лілія Родіна. Микола Романчук із адвокатами перед судовим засіданням виглядають упевнено. Утім, військові прокурори теж налаштовані рішуче. Кажуть, під час обшуків будинків Романчука знайшли підземні тунелі зі скарбами, зливками золота, антикваріату, валютою та чорною бухгалтерією. Тож наполягають, хабар – це найменше, за що він має сісти. Романчук винувачується в одержанні неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб за сприяння в наданні дозволу на спеціальне використання родовища. Під час одержання неправомірної вигоди безпосередньо був затриманий. Еквівалентно 90 тисячам доларів США. Покарання від 8 до 12 років позбавлення волі. Екс-заступник губернатора категорично заперечує всі обвинувачення. Ви согласні з обвиненням? Я з самого початку заявив, що я себе виновним не признаю і з обвиненням не согласен. Сьогодні ж у судовому засіданні адвокати Романчука попросили, а колегія суддів погодилася допитати майже всіх депутатів Миколаївської облради. Мовляв, саме вони ухвалювали рішення про надання дозволу на розробку родовищ і можуть сказати, чи впливав на них Романчук. Звертаю увагу, що безпосередньо комісіями розглядалося це питання, і саме депутатами, то безпосередньо до членів та голів вказаних комісій мають бути поставлені питання, а чи фактично був здійснений будь-який вплив з боку нашого підзахисного, чи брав він участь в проведенні цих комісій, чи намагався якимось чином вплинути на хід та результати вирішення цього питання, чи був здійснений будь-який інший вплив або тиск. Скільки триватиме розгляд цієї справи, невідомо, адже матеріалів доволі багато – 6 томів, 12 годин відео та 20 годин аудіо. Сьогодні ж з'ясувався цікавий факт. Виявляється, з 3 вересня і донині Микола Романчук був чинним заступником голови обладміністрації і міг ходити на роботу. Від займаної посади суд його відсторонив лише сьогодні. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2. У Запоріжжі працівники СБУ затримали 2 слідчих поліції, які разом з професійними автовикрадачами організовували викрадення дорогих машин. За інформацією слідства, правоохоронці кришували діяльність угруповування. За розробленим планом потерпілим пропонували повернути викрадене авто за гроші. Сума так званої подяки сягала 50% вартості машини. Правоохоронці затримали під час отримання чергової частини хабара 3 тисяч доларів. Усім учасникам схеми загрожує до 10 років ув'язнення. Вони під вартою. У відділку, де працювали поліціянти, розпочато службову перевірку. За словами слідчих СБУ, найбільше їх вразило те, що натхненниками злочинної організації виявились 2 молоді жінки. Це 2 жінок слідчі поліції. Одна з них – начальник відділення, друга – її підлегла. Одна 88-го року народження, друга 90-го року народження. Корабель, що доправить людей на Марс, показали у Гвадалахарі. Карколомну симуляцію перших людських поселень на Червоній планеті презентував засновник проєкту SpaceX Ілон Маск. На астрономічному конгресі розробники заявили, корабель побудують за 4 роки, а перший політ здійснять вже у 2035 році. За 80 днів та 10 мільярдів доларів Маск готовий доправити на Марс першу сотню майбутніх колонізаторів. Тільки позитивних новин, пам'ятаємо про тих, хто на фронті, і допомагаємо разом. Щастя!